Геть не радісна після святкова статистика ковіду у Швеції. Аж така, що парламент вирішив переглянути всю концепцію боротьби з вірусом в Україні. Раніше шведська влада взагалі ігнорувала європейський досвід карантину. Коли ж кількість смертей стала просто загрозливою, вирішили діяти рекомендаціями. Радили громадянам носити маски та тримати дистанцію. І от тепер стало остаточно зрозуміло, що самими порадами не обійтися. Тож депутати ухвалили закон, за яким карантин стає обов'язковим, а його порушників каратимуть. За що саме можна отримати штраф, дізнавалася Олена Абрамович. Уперше за 15 років шведським парламентарям довелося вийти з різдвяної відпустки дочасно. Усе заради закону, що дозволить уряду нарешті закривати ресторани, бари, магазини і торгові центри, а ще штрафувати порушників карантину. Дуже втішена, що незабаром у нас діятиме цей закон. Хай він і не вирішить усіх проблем, бо вимагає від нас розробки нормативних актів, специфічних для різних бізнесів. Треба зробити ще багато різнопланової і непростої роботи. І це моя відповідь на запитання, чому цей документ розробляли так довго. Закон набуде чинності 10 січня і діятиме до вересня. Проте повністю руки уряду він не розв'яже. Розганяти домашні вечірки чи встановлювати комендантську годину, як у багатьох інших країнах, шведська влада не зможе. Проєкт редагували, бо опозиція наполягала на внесенні пункту про компенсацію підприємствам, які потерпатимуть від обмежень. Ми могли вигідніше використати наш час, зробити ґрунтовнішу пропозицію, і тоді нам не довелося б зараз вислуховувати критику та різні побоювання. Те, що годі покладатися на відповідальність громадян, влада країни зрозуміла після гучного святкування Нового року. Сотні шведів запускали салюти, не дотримуючись соціальної дистанції. Відзначились і деякі високопосадовці. Так, прем'єр-міністр Стефан Левен відвідував магазини годинників у центрі Стокгольма. Міністра юстиції Моргана Йогансона бачили на закупах під час розпродажів перед Новим роком. А керівник шведського агентства з надзвичайних ситуацій Ден Еліасон взагалі полетів на Канари, хоч уряд закликав краян утриматися від необов'язкових закордонних поїздок. Я вважав цю поїздку необхідною. У мене є дочка, яка там живе і працює, тож святкував Різдво з нею і своєю сім'єю. Зрештою, після критики в ЗМІ посадовцю таки довелося піти у відставку. Тим часом в Україні з 7 січня набула чинності рекомендація носити маски в громадському транспорті в години пік. У мене є з собою маска, але це не дуже контролюють. Більше покладаються на відповідальність кожного. І це одна із головних особливостей Швеції. Щось у цьому є і хороше, і погане. Та після майже року пандемії шведський уряд відмовився від стратегії, коли все на відповідальності громадян. І лише тепер, коли в країні та світі розпочалася вакцинація, адаптує європейську модель боротьби з ковідом. Олена Абрамович, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер».